Тим часом на Донбасі запровадили жовтий режим безпеки. Про це повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Відтепер перебувати в зоні ОС можна лише з посвідченням особи. Військові та правоохоронці матимуть право заходити в квартири, будинки та офіси, а також оглядати особисті речі та машини громадян. А за необхідності тимчасово обмежувати пересування людей та транспорту. У разі невиконання вимог бійці можуть застосовувати спецзасоби та за крайньої необхідності зброю. Скільки триватиме такий режим, поки що не повідомляють.